Відправити в небуття дошку пошани біля книжки вирішила обласна влада. Кажуть, площу будуть реконструювати, крім того, дошка – пережиток радянського часу. Тут якби діє принцип нерівноправності, тому що, виходить, є різні підприємства. Є медики, є освітяни, є доярка та ж сама. І вибрати одну людину, достойну висіти на дошці пошани з усіх цих категорій, це, напевно, що трошки неправильно. Коли з'явився стенд, мало хто пам'ятає. Історики припускають, його встановили у 80-х роках, коли відкривали площу. Загалом дошки пошани запровадили у радянські часи як спосіб заохочення. Не було економічних стимулів для підтримки, і тому в першу чергу це було розраховано на молоде покоління, для того, щоб простимулювати їх до більш активної діяльності. І от таким чином вирішили підкреслити статусність героїв, героїв новобудов, героїв п'ятирічок, яким надавалася така особлива повага і пошана. І це певним чином, я гадаю, спрацьовувало для того, щоб заохотити інших рівнятися. Прикладів для наслідування на Вінницькій дошці пошани 75. Це переможці конкурсу «Людина року», трудові колективи та окремі особистості. Серед них юрист Олексій Гончар. До мене дзвонили звідусюдин, тому що в кожному районі є первинна організація Союзу юристів, родичі, близькі, рідні. Дзвонили і бачили. Ну, звичайно, приємно. Чоловік переконаний, такий спосіб відзначити найкращих потрібен, однак у більш модерному вигляді. І з ним погоджуються деякі вінничани. Ніколи не звертала на них увагу. Раніше це було актуально, дивились, бо більше не було нашого зараз. Якщо люди на це заслуговують, щоб їх знали, то чому б ні? Тільки їх нас дуже мало чомусь. І де були, там вже їх поснімали. Залишати дошку пошани біля книжки чи ні, вирішать депутати обласної ради. Визначитись вони мають під час найближчої сесії. Тетяна Орлова, Аркадій Іпатов, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».